Троє бійців батальйону «Айдар» загинули у місті Щастя. Сталося це на території лікарні. Про це повідомив волонтер Юрій Касьянов на своїй сторінці в мережі Facebook. За версією волонтера, невідомі заїхали на територію медзакладу в санітарному автомобілі і відкрили вогонь. Окрім цього, вночі бойовики атакували позиції українських військових в районі Чернухиного та Рідкодуба, це поблизу Дебальцевого. Жертв серед українських військових немає, повідомляють в штабі АТО. Після першої ночі обстріли з боку бойовиків припинились.